Вітаю, це «Укрлайф» з Людмилою Немирією. Я хочу нагадати, що спонсор каналу – торгівельна марка «Гейтман». А з нами на зв'язку Георгій Учайкін, якого ми надзвичайно раді бачити. Я хочу нагадати, що він є головою Української асоціації власників зброї. Пане Георгію, вітаю, дуже дякую, що ви сьогодні з нами. Вітаю, дякую за запрошення. Пане Георгію, ви знаєте, я спіймала себе на думці, що останнього разу ми з вами зустрічалися і говорили в грудні 2014 року. Це просто фантастично. У нас тепер така якась традиція, така раз на 10 років. Думаю, що ми її якось поламаємо просто, да? Але знаєте, про що ми тоді говорили з вами? Саме смішно, що з вами ми говорили про законопроект, про зброю для цивільних. Тобто так. Ми ще тоді говорили про законопроект. Адже сьогодні ми знову будемо говорити про такий самий більш-менш законопроект. Я правильно розумію? Ну, він схожий приблизно як свиня на коня, але в цілому ми називаємо законопроект про зброю. Ось. Ну, тобто, я про що говорю? Що ми починали 10 років про це говорити, і зараз ми ще продовжуємо про це говорити. Але багато обставин змінилося. Починаючи з того, як зброю роздавали просто з вантажівок, на початку війни, да? І продовжуючи розмовою про дозвіл на носіння і використання зброї цивільними і під час військового стану, під час війни. І тому давайте трошечки поговоримо. Ви дуже гарно сказали, схоже, як свиня на коня. Я не знаю, хто вам не подобається більше, свиня чи кінь, я не знаю. Тобто давайте розпочнемо з цього. Да? Що змінилося взагалі в розмовах про зброю для цивільних і які тут є зміни, і позитивні, і негативні? Ну, більше за все мені не подобається гібрид свині і собаки, звичайно. Але в даному випадку кінь був би, напевно, краще. Нічого, в принципі, не змінилося. На краще, так це точно. Хіба що ставлення громадян до права на володіння зброєю для захисту себе і країни. Я хотів би нагадати, що в 2014 році я попереджав, не у вас, здається, в етері інших каналів, що все закінчиться саме роздачею зброї з вантажівок. Так було. Це є десь на відео, можемо знайти. Розумієте, не змінилася система. Система, яка... Вона, знаєте, вона така патерналістська. Вони всі розповідають нам про те, що от там вас захистять спеціально навчені люди, зброя вам не потрібна. Але ми ж дорослі люди і розуміємо, що за цим всім стоять лише гроші і контроль, не більше. Це є правда. Бо коли прилітає смажений півник, зброю роздають з вантажівок і моляться на людей, які беруть цю зброю і йдуть одразу з нею в бій захищати не тільки себе, не тільки країну, а ще, вибачте, будь ласка, тих, хто сидить на печерських пагорбах. Це теж факт, вони теж про це знають. І тому... от ті маніпуляції брудні, я скажу чесно, з тим, що вони зараз намагаються пропхати в так званому законі про зброю, оці от, ну, просто каральні якісь норми, вони визивають обурення не тільки у мене, там, як керівника асоціації, у лідерів всіх, скажімо, зброярських спільнот, у нас багато зброярських спільнот, хлопці з фронту категорично проти такої версії законопроекту. І от... ми знаємо, що вони чують. Вони не можуть не почути оцю хвилю обурення людей. Але вони все одно поки відморожуються і роблять вигляд, що ну, нічого. Пригадуйте, як колись сказав один там діяч Зеленський, як «Пованяють і перестануть». Пригадуйте, він колись сказав отаке. Ну, вони помиляються. Зараз цим не закінчиться. Ну, давайте ми розберемося для наших глядачів. Скажіть і допоможіть нам розібратися, що в цьому законопроєкті вам здається не таким, як треба. Що вас дратує, вас і інші зброярські об'єднання? В чому проблема? Проблема в тому, що це третя ітерація законопроекту, який наші фахівці підготували ще в 2019 році. Він там сильно був зарегульований комітетом, там була купа брудних оборудок, але це не важливо. Сьогодні ми маємо те, що вони пропонують нам не вирішити питання самозахисту громадян. Бо виходить ситуація така, що коли ми з вами знаходимося, скажімо, у власних оселях, у нас є все для самозахисту. У нас є там мисливські рушниці, карабіни в сейфах. Ми стаємо абсолютно беззахисними, коли виходимо на вулицю.
Ось на вулиці трапляються жахливі випадки. Я не знаю, от я зараз, скористуюсь нагодою, я от просто зараз покажу вам один фрагмент от прямо з телефону. В Дніпропетровській області побили по звірячому, подивіться, будь ласка, побили по звірячому волонтера на вулиці в 12-й годині дня. Не було поруч поліції. Його били молотками і кастетами. Він дивом вижив. І от я ставлю питання от до поліцейських. Де ви були, щоб надати допомогу цій людині? І так завжди трапляється. Коли здійснюється злочин, а злочин намагаються здійснити дуже швидко, щоб потім втекти, людина залишається безпорадною і без засобів самозахисту. А засіб самозахисту – це є звичайний пістолет. Не травматичний, як вони намагаються нам вішати локшину на вуха, а звичайний бойовий пістолет, яким користуються громадяни всіх цивілізованих країн, починаючи від Молдови, закінчуючи Сполученими Штатами Америки. І от це вони нам пропонують, вони розуміють, що тиск великий, пропонують нам з 30 років. За умови п'ятирічного попереднього стажу володіння якоюсь іншою зброєю, тільки для зберігання вдома, незрозуміло, для чого він мені вдома, якщо мене можуть вбити на вулиці. І увага, через 5 років після закінчення дії воєнного стану. Ніхто не знає, коли закінчиться воєнний стан. Тобто від невідомої дати нам ще, знаєте, як на гірки. Оце нам на гірки накинули ще 5 років. Тобто це відверте знущання. Натомість вони пропонують нам захищатися з травматичною зброєю. Ну, тією, яку вони продавали за хабарі всі ці роки. А тепер вони вирішили, що травматичної зброї нам вистачить. Не вистачить, бо якби травматична зброя була ефективною, то вони самі нею користувалися, а вони нею користуватися не хочуть. Ну і як окремий такий, знаєте, відверто нахабний плювок в обличчя всім українським громадянам, це норма про нагородну зброю. Раніше ситуація виглядала яким чином? Нагороджували всіх, потім там завдяки певним зусиллям вдалося вирівняти ситуацію і нагороджувати могли тільки тих, хто має відношення до того чи іншого силового відомства. Зараз вони хочуть цю норму прибрати. Нагороджувати з 18 років будь-кого і з правом, звісно, носіння такої зброї. Це відверто тхне феодалізмом, що, дивіться, ми тут депутати всі озброєні пістолетами, судді, мери, чиновники, і ми ще дітей своїх з 18 років будемо нагороджувати цими пістолетами. А ви там з 30 чи з 5 років після воєнного стану і зберігаєте вдома. Ви розумієте, це настільки протирічить здоровому глузду, що, в принципі, на цьому можна було б поставити крапку в обговоренні цього законопроекту. Але вони примудрилися зробити ще декілька, я скажу це слово, факапів, на які не можна не звернути увагу. Ну, наприклад, вони пропонують власникам зброї ставити до відома, тобто повідомляти органи національної поліції про те, що вони збираються зі своєю зброєю поїхати, скажімо, в іншу область. Ну, тобто, мені там хочеться поїхати на полігон до друзів в Житомирську область, постріляти, обговорити щось. Я маю узгоджувати з ними. Те ж саме стосується і набоїв. Якщо я придбав набої для своїх друзів, які мають такий самий дозвіл в Києві, і хочу закинути їм у Львів, що абсолютно нормально, під дозвіл, я маю їм повідомляти. То чітко нагадує ситуацію, коли в селах селяни не могли виїхати в місто, бо в них паспортів не було. Їх одразу там пресували, де твій паспорт, вони не могли виїхати. От це все те саме. Кріпацтво, феодалізм, от все, що вони хочуть зробити. Ну, там ще є купа дрібниць, там покарання за носіння власної зареєстрованої зброї. Вони прописали драконівські норми в такий спосіб, щоб я не міг винести свою зброю навіть з дому. А якщо я винесу, то вони хочуть мене до 3 років посадити. Ну, це, звісно, чудово. Я розумію, що Міністерство внутрішніх справ, яке є локомотивом от в цій боротьбі з базовими правами громадян, вже не знає, як познущатися ще більше. Але такий номер не пройде. Я більше того хочу вам сказати. От давайте запам'ятаємо цей день. Вони скоро знову будуть роздавати
автомати з вантажівок. От повірте мені, дивлячись на те, що відбувається, скоро знову. Бо не були зроблені висновки з тієї роздачі, не була створена правильна система територіальної оборони. І знову все зведено на нівець. Тому обов'язково це трапиться. Обов'язково. Пане Георгію, дозвольте більш глибше поговорити про деякі аспекти цієї теми. Давайте тут я буду грати, роль, напевно, людини, яка буде з вами не погоджуватися, і тоді, напевно, це буде цікаво. Так, ми знайдемо баланс і буде цікаво нашим глядачам. Спробуємо, так, як воно буде. По-перше, що я хочу сказати. От ви зараз дуже багато пов'язали з тим, що то є політики, є там якісь чиновники, але в Україні дуже швидко люди стають політиками, стають чиновниками, потім вони позбуваються цих посад, і ми це знаємо. Так, там скільки там теж Верховна Рада у нас там оновлювалася, я не знаю вже скільки разів. Тобто, якщо винести, наприклад, це за дужки просто, відносини між політиками і звичайними громадянами, то давайте спробуємо розібратися в тому, в чому тут є проблема, в принципі, для українського суспільства, а в свободному носінні зброї на вулиці. В якою була проблема тоді, до Великої війни, і якою є проблема сьогодні? Як ви вважаєте, в чому тут є проблема чи проблеми немає? Оце на цього і почнемо нашу розмову. Проблема, вона глибше, ніж здається на перший погляд. Вона має свої коріння ще там з часів Римської імперії. Тільки раби не мали права на зброю. Ви розумієте, зброя, вона вирівнює стосунки не тільки, скажімо, слабкої фізичної людини перед кремезним злочинцем. Вона вирівнює стосунки поміж суспільством і тими, хто вважає себе владою. Неважливо, на який період часу вони з'явилися в парламенті чи в офісі президента. Вона вирівнює. З такими людьми ти вже не можеш поводитись нахабно. У нас є такий, знаєте, професійний жарт, що президент країни, в якій громадяни мають зброю, поводить себе інакше, ніж президент країни, в якій громадяни мають лише телевізори. Тобто це абсолютно різні речі. І дивлячись на те, як відбувається це все в інших країнах, ми чітко розуміємо, що офіційна зареєстрована зброя ніколи не фігурує в якихось процесах, які можна було б назвати там поваленням влади або щось таке. Ні, такого нема. Подивіться на Сполучені Штати, подивіться на країни Балтії, подивіться на європейські країни, на Швейцарію, на Молдову. Там такого нема. Але стосунки зовсім інші. Якість відносин. Це ментально посилює мене як громадянина, бо я розумію, що в будь-який момент я можу захистити не тільки власне життя, майно, і честь, і гідність. І в той самий час дає розуміння можновладцям про те, що з такими людьми не можна розмовляти так, як вони собі це дозволяють робити. Значить, якщо є законні межі, в яких ти маєш спілкуватися зі своїм народом, ти так і будеш спілкуватися. Ти не перейдеш за межу. Чому? Тому що у нас в Конституції написано, що народ є головним джерелом влади. І є озброєний народ, він є подвійним джерелом влади. І оце ментальна боротьба, яка триває з 17-го року минулого століття. От з того часу, коли большевики захопили владу. Я не хочу сильно занурюватись, але запевнюю вас, що якщо ви подивитесь на всіх тих, кого ми згадували перед тим, візьмете ганчірку і трошки потрете їх минуле, ви обов'язково побачите їх комуністичне або комсомольське минуле. І оце традиція, яку вони не хочуть втрачати. Ну, а навколо потім будуються вже різні схеми. Там ті побудували корупційну схему з нагородною зброєю і продають її за хабарі. Ці з травматичною зброєю побудували схему. Тут так ніхто не звернув увагу, стрілецьку галузь загнали кудись під плінтус. Потім виявляється, що ми тотально залежимо від постачання. Ну, я буду казати тільки про стрілецьку зброю, від стрілецької зброї набоїв, від своїх міжнародних партнерів, жодного патронного виробництва. Це все ланки одного ланцюжка. А принцип був спотворений на самому початку. Наприклад, в 94-му році країни Балтії, ну, фактично щойно після отримання незалежності, ухвалили такі закони. Молдова так само.
Чехія взагалі внесла цю норму, зробила частиною своєї конституції. Вони внесли це в хартію основних прав і свобод. От куди треба рухатись, а точно не в напрямку тоталітарних країн, де громадянам не довіряють. А як от є такий відомий український конституціоналіст Всеволод Речицький, до речі, дуже цікава персона. А він колись сказав мені: розумієш, Жора, влада українська хоче, щоб ви були такими бойовими овечками. Ось вам гострі зубки видають, коли вовки нападають, а тільки вовки відійшли, ви свої зубки здавайте і знову в стойло. Георгію, давайте поговоримо на цю тему більш глибше і повернемося, наприклад, до Сполучених Штатів Америки. Давайте. І саме там, ну, в країні, яку ми звикли вважати таким зірцем демократії, ми бачимо штати, які мають дозвіл на носіння оружя, зброї, вибачте, і штати, які не мають такого дозволу. І в цьому сенсі тут, напевно, не питання взаємовідносин між громадянами та владою, це може бути окремою темою, да? Але це справа безпеки людей просто на вулицях. І в цьому сенсі це теж, напевно, дуже важлива річ, тому що в тій же самій Америці ми бачили багато випадків, коли люди, беручи зброю, заходячи до, я не знаю, там шкіл і інших закладів, просто вбивають людей. Я буду це говорити, бо ми багато про це читаємо, про це чули. І в цьому сенсі, от вам Сполучені Штати Америки. Країна демократична. Які штати – да, які штати – ні, і нічого. Це демократія. Це один з найбільш розповсюджених міфів, який старанно культивується в мізках громадян не Америки. Я зараз поясню, в чому справа. Ну, насамперед, ми маємо розуміти, що, здається, в 1761 році була ухвалена друга поправка до Конституції Сполучених Штатів Америки, яка чітко сказала, що для безпеки вільної держави право необхідне потужне оповчення і право громадян на носіння і зберігання зброї не повинно обмежуватись. Далі. В кожному з 50 штатів Сполучених Штатів Америки існує своє збройове законодавство. Наприклад, в Техасі воно набагато простіше, ніж, скажімо, в Нью-Йорк-Сіті. А вже в Нью-Джерсі воно трошки легше. В Вісконсіні інше, в Неваді інше. І скрізь є свої особливості. Наприклад, в Неваді, якщо я не помиляюся, навіть автоматична зброя дозволена. Хоча це є для мене дивина. Ну, справа не в тому. І от якщо ми подивимось на статистику, яку дає нам Національна стрілецька асоціація Сполучених Штатів Америки, National Rifle Association, вони нам кажуть про те, що починаючи з 1950 року, 96% так званих мас-шутінг відбувалося в зонах вільних від зброї. Тобто там, де зброя заборонена для носіння і зберігання. І ми одразу згадаємо, це школи, в яких навіть охоронці не озброєні. Це якісь заклади, в яких люди позбавлені права зайти зі своєю зброєю, наприклад, в містечку Аврора з 18 кінотеатрів лише один був з Gun-Free Zone. І саме там влаштували масовий розстріл. Чому? Тому що в іншому місці цього недумка просто пристрілять. І ми ж ніколи не почуємо про те, що, наприклад, там, ми знаємо цю статистику, що дівчина, яка побачила такого недоумка, витягнула власний пістолет і врятувала життя багатьох людей, застреливши його. Це нормально, абсолютно. Плюс враховувати те, що в країні, в якій понад 340 мільйонів населення і понад 400 тисяч одиниць цивільної зброї на руках, такі випадки будуть траплятися навіть з більшою долею ймовірності. Це просто однозначно. І тут важливо перейти... Вибачте, а можете ви ще раз назвати цю статистику? Це дуже цікаво. Дивіться, наскільки мільйонів, тільки скільки зброї. Це небагато, правда? Ні, це нормально. Це абсолютно нормально. Це абсолютно нормально. Чому? Тому що вони не є винятком. Наприклад, давайте подивимось на Швейцарію. А в Швейцарії, якщо я не помиляюсь, 7,5 мільйонів населення і близько 4,5 мільйонів одиниць вогнепальної зброї. Теж більше, ніж 50% громадян. Тут вже інша статистика. Ми просто кажемо, що Швейцарія взагалі трошки інакше побудована. Там система
безпеки, озброєний нейтралітет, який задекларований понад 150 років тому, там свої розклади. І знову ж таки, коли ми кажемо про Америку, починається, знаєте, отаке непорозуміння, всі кажуть, от зброя все, ну от буде зброя, обов'язково всі один одного перестріляють. Давайте подивимось на Ерефію, на Росію. Зарегульовано законом так, що просто мама не горюй, стріляють в школах. Стріляють, приходять. І найцікавіше, пістолет майже ніде не використовується. Використовують довгоствольну зброю цивільній версії автоматичної зброї. Цивільній версії. Це скрізь. Так, а що сьогодні українцям забороняє так само зробити? Нічого. Ми можемо купити собі будь-яку цивільну версію автомата Калашникова або М4. Можемо придбати собі снайперський комплекс, який буде здатен працювати на відстані понад 2 кілометри. І ніхто нічого не робить. Це зовсім інша психологія. Бо вбиває не зброя, вбиває людина. І тут важливо нагадати нашим глядачам про ще декілька випадків. Перший, дуже красномовний, Андрес Брейвік, Норвегія. Значить, що він зробив? Всі ж вже підзабули, я нагадаю. Він придбав в господарчих магазинах 3000 кілограм аміачної селітри. У всіх на очах, всі це бачили. Зараз не буду розказувати рецепт, але його знають мільйони громадян України, які зараз воюють. Він виготовив саморобний вибуховий пристрій, який підірвав в центрі Осло біля будинку уряду. Скориставшись тим, що там загинули люди, пошкоджені будівлі, він сів на машину, під'їхав до переправи до острова Утоя, сказав, що він поліцейський, переправився на острів, пристрелив єдиного неозброєного поліцейського, який був на тому острові, і потім, якщо я не помиляюсь, вбив 64 підлітка, а 78, здається, поранив. У нього закінчились набої. Він би добив всіх. Бо не було нікого, хто б міг його зупинити. Поліції не було, а у людей не було зброї. Дивіться, теж перший приклад. Вбиває не зброя, вбиває людина в беззахисних людей. І ще один момент, дуже важливий. Англійська набережна, Ніца, день святкування, взяття Бастилії. Люди зібралися, святкують, дивляться на фейерверк. І тут на неї в'їжджає вантажівка, яка задавила 186 людей, 480 поранило. Все. І в Ізраїлі такі випадки, коли вантажівкою хочуть зачавити людей, але тільки може хтось витягнути одразу пістолет і вбити. Ось, є зброя, ми можемо врятуватися. Нема зброї, ми беззахисні. Але ж ситуацію з Брейвіком можна подивитися трохи інакше. І знайдуться люди, які подивляться на неї інакше. Вони скажуть, і ви хочете, маючи цей приклад, дозволити людям мати зброю, людям, які можуть її використовувати будь-як вони захочуть, так само, як Брейвік. Ні, ну, так, що сьогодні заважає цим людям зробити те ж саме? От назвіть мені хоч одну причину, яка заважає з'явитися, не дай Боже, я сподіваюся, що мене не почують якісь недоумки українському Брейвіку. Назвіть мені хоч одну причину. Він може придбати зброю офіційно. Він може придбати її на чорному ринку, який на сьогодні в Україні найбільший в Європі і один з найбільших в світі. Без питань, без контролю. Що йому заважає сьогодні? Нічого. А тепер давайте подумаємо, якщо ми проводимо процедуру офіційної підготовки майбутнього власника зброї, коли це певний документообіг, коли це здання не якихось там фейкових заліків, а справжніх заліків під відеофіксацію, коли це справжні медичні довідки, це елементарно організовується, ну, навіщо, поясніть мені, а ще заплати за курси, скільки на чорному ринку пістолет коштує. Ну навіщо це робити тим людям, які хочуть це зробити і не залишитись на місці злочину? Нічого не треба. Сьогодні придбати зброю на чорному ринку дуже просто. Дуже просто. Він у нас гігантський, мільйони одиниць. І дивіться, і ми з вами знову переходимо до того, що вбиває не зброя, вбиває людина. І наступний крок еволюції свідомості наших глядачів, що погану людину зі зброєю може зупинити лише добра людина зі зброєю. Інших варіантів не існує. І так ми побачили це на прикладі нашої країни. Ми ж мирна країна. Ми ж ні на кого не нападали.
Ми ж не хотіли чужої землі, чужої крові. Ми ж не хотіли, але прийшли до нас. І нам довелося брати до рук зброю. І наші хлопці зі зброєю, хороші хлопці, зупиняють погані хлопці зі зброєю. І так само працює і в цивільному житті. Я навмисно показав вам фотографію от тієї людини, яка постраждала в Дніпропетровській області, здається, це Кам'янське. От він опинився в цій ситуації. І от щиро скажу, не існує противників зброї. Існують просто люди, які ніколи не потрапляли в ту ситуацію, в якій тільки зброя може вирішити питання, будеш ти жити чи не будеш. Про це згадували, повірте мені, багато людей в Бучі, в Ірпені, в Мощуні. Я не хочу зловживати цим, але це правда. Люди повинні мати шанс, навіть якщо це буде їх останній бій, вони повинні мати на нього право. Інакше вони стають беззахисними жертвами. От і все. Але ж проблема, я так, якщо я правильно розумію, проблема не в тому, щоб мати зброю вдома, а проблема, так, щоб можна було з нею пересуватися вулицями. Тобто, давайте тоді тут невеличке зробимо уточнення, бо це важливо. Бо якщо ви згадуєте людей, які могли би захищатися в себе вдома, то я думаю, що у багатьох українців є вже вдома зброя офіційно і нічого не заважає використати це, якщо щось таке трапиться. Ще недостатньо, ще недостатньо зброї. Більше зброї для українців. В кожній українській хаті має бути зброя. В кожній українській родині має бути зброя для того, щоб вони змалечку навчали власних дітей безпечному поводженню з нею. Щоб ми не були, знаєте, в цій ситуації, коли наш ворог з 11 років в військово-патріотичних таборах готує вовчат, які прийдуть потім за нашими маленькими рожевими поні, які люблять сидіти в гаджетах. Бо нічого не зміниться, ми сьогодні розуміємо. Вони прийдуть, обов'язково, ми це вже знаємо. Так от я хочу, щоб наші діти залишались такими ж творчими, інтелігентними, але просто щоб в них з'явився один навик поводження з вогнепальною зброєю. Ну, це мінімум. Ще там декілька дисциплін, які треба розвивати у людей, але це нормально. І проблема в тому, що не існує державної політики в цьому плані. Це все, що ми називаємо підготовкою населення громадян до національного спротиву, це фікція, це міф. На це списуються гроші, а результат ми бачимо під військоматами, під ТЦК. Його немає. Все ми бачимо постійно. Тому тут проблема не стільки в насінні, скільки зміні філософії. Хоча дійсно, я знаю, от на власному прикладі скажу, от всі дівчата, які раптом опиняються знайомі там зі мною в тирі, коли бачать маленький зразок пістолета вагою 400 грамів, який за розмірами як мобільний телефон, вони дійсно розуміють, що в наш час це не кращі подружки, краще, ніж діаманти, розумієте? І вони відчувають, що ось він може бути завжди зі мною, він зможе мене захистити. Та, я навчуся, здам залік, все, він зможе мене захистити. Я буду вільною ментально, я буду спокійною. Це дуже сильно впливає, коли ти знаєш, що тобі майже нічого не загрожує. Давайте ще поговоримо про вільне носіння зброї в країні, яка травмована, сильно травмована такою війною, як ми. І тут є декілька прошарків, які емоційних, і які завгодно. Да? І ви розумієте, про що я говорю. Так, і тому, як ви вважаєте, наскільки це взагалі слушно зараз про це говорити? Ми ще до питань національного спротиву ми повернемося. Але от я маю на увазі саме це. Це життєво необхідно, я поясню. Супутники будь-яких війн – це зубожіння населення, безробіття. І як наслідок сплеск злочинності насамперед вуличної. Це, класика жанру, тут нічого доводити не треба. І в цій ситуації, коли ми можемо з вами спостерігати, я не побоюся цього слова, фактичний крах правоохоронної системи, її не існує. Ми маємо зрозуміти, після гучних скандалів, того, що відбувається, чим займаються спецслужби, розумієте, да? Тобто це крах. Коли голову Верховного суду хапають на хабарі,
ну, це дискредитує взагалі все. Ну, це окрема розмова. І люди залишаються безпорадними. І вони мають вижити в цій ситуації, бо саме для цих людей і існує держава, країна взагалі існує для людей. Якщо хтось думає, що країна існує для можновладців, то він жорстоко помиляється. Країна існує для людей. І позбавляти їх такої можливості – це і злочином. Та, я вважаю, що має бути ретельна підготовка майбутнього власника зброї. Та, я вважаю, що вона має бути значно потужніше і ретельніше, ніж існуюче сьогодні. І наші пропозиції в законопроектах, вони були саме такими. І ми знаємо, як це зробити без жодних питань. Але це треба робити. Тепер наступний момент. Такий дуже, знаєте, про який ніхто не хоче думати, він дуже неприємний. Яка кількість хлопців наших повернулася з фронту з інвалідністю, скажіть, будь ласка? Ви уявляєте це? Я не буду казати, це десятки тисяч. Я коли потрапляю в шпиталь, мені страшно стає від того, що я там бачу. Скажіть мені, будь ласка, ця людина віддала за майбутнє країни свої мрії, він воює за країну, яка має бути краще, ніж та, з якої він пішов. Це ж логічно. Він віддає своє здоров'я. Він вже в порівнянні з злочинцями програє. Він вже позбавлений фізичних можливостей. Скажіть, будь ласка, чому ми не можемо вирівняти його право бути спроможним захистити себе? Чому ми не можемо надати спроможність захистити себе жінці від зґвалтування? В чому проблема? Яким чином може допомогти поліція? Яким чином вона може вирішити питання протягом 5 хвилин, коли відбуваються найстрашніші злочини? Жодним чином. Вони потім будуть смактати з кишень платників податків гроші на бюджет. Оце вони будуть робити. І розповідати про боротьбу з нелегальним обігом зброї. До речі, цікавий показник. За минулий рік вони вилучили 5 тисяч одиниць. Урочисто про це прозвітували. 5 тисяч одиниць нелегальної зброї. Я їх можу засмутити. В країні станом на 2022 рік, за оцінками міжнародних, дуже авторитетних організацій, було 5 мільйонів одиниць. Я всіх вітаю, ще нам треба вилучити 4 мільйони 999 тисяч 505 одиниць зброї. Розумієте? Тобто ще потрібно якихось 1000 років і 1000 бюджетів щорічних на імітацію боротьби. Хоча це все можна зупинити ось так. Просто зупинити попит на чорному ринку, надавши громадянам право купувати все те, що вони купують на чорному ринку, в законний спосіб. Пане Георгію, ми зараз повернемося до чорного ринку, про купівлю, да? Але ще одна така річ, яка мені здається важливою. От я вас слухаю, да? І у мене складається таке відчуття, що ми переходимо в якийсь такий, наша розмова переходить в якийсь такий концепт, коли в кого зброя, то ти має силу. То зброя – це є право. І в цьому сенсі давайте ми відразу це якось обговоримо і підемо далі говорити. Давайте. Про більш такі прагматичні речі. Давайте. Ті, хто перекував власну зброю на плуги, завжди будуть працювати на тих, хто цього не зробив. Це правило. Це правило, яке ми відчуваємо на власній шкірі. Давайте згадаємо, от так, такий дуже порівняльний, але цікавий момент. Ми ж мали атомну зброю. Звичайно. У нас був ядерний потенціал. І стратегічно, і тактично мали. Мали. Перекували на Орала. Перекували. Далі треба продовжувати. А складські запаси, ви уявляєте собі складські запаси зброї, озброєння, артилерії, авіації, танків на території України після розпаду Радянського Союзу? Це ж гігантські склади. Розпродали? Розпродали. Золоті зуби собачкам своїм дехто вставив? Вставив. А тепер що?
А де все те, чим ми могли б зараз воювати? Та нам би і воювати не довелося, якби концепція була правильна. Але якщо люди думають про власне збагачення, про власні рейтинги та про майбутні вибори, а не про майбутні країни, ми завжди будемо приходити до цього результату. І зупинити їх може тільки народ, який має не тільки паспорт, а має ще й право захищати решту своїх прав. Саме зброя захищає решту всіх наших прав. Це не жарт, це є схемою. Так працює скрізь. І чомусь тільки в Україні нам намагаються одягнути на голову те, що тільки українці не здатні володіти зброєю відповідально. Розповідають про війну. До чого тут війна? До чого тут війна? Так само було в Молдові з Придністров'ям. І був закон, і все нормально. Не треба нічого вигадувати, бо боротьба йде за гроші і за контроль. От за це йде боротьба. І вони готові поставити на карту все, майбутні країни, все, що завгодно, але тільки не дозволити цього, бо вони щодня заробляють на цьому гроші. Пане Георгію, тепер давайте трошечки розкажемо нашим глядачам. Наприклад, я теж не знаю, як це відбувається, мені теж дуже цікаво. От, наприклад, якщо я сьогодні захочу мати зброю, наскільки це складна процедура її отримати? Що треба сьогодні зробити? І що може змінити цей новий законопроект? І давайте те, що є сьогодні, що хотілося би вам, і як це виглядає. Ну, дуже простими такими речами, щоб люди зрозуміли дуже практичні речі, про що йдеться. Да? Так, я розумію. Насправді, сьогодні процедура оформлення дозволу на придбання зброї, вона з одного боку дуже проста, з іншого боку вона доволі зарегульована, яка відсікає більшість маргінесу. От повірте мені, що неадекватній людині доволі складно пройти навіть цю процедуру. Буде проблема з навчанням, з підготовкою, там, з практичними навичками, але по документообігу доволі складно. Треба прийти написати заяву на те, що ти хочеш отримати зброю. Там, гладкоствольну або нарізну. Потім тобі треба зібрати всі необхідні довідки, пройти курси поводження зі зброєю. Вони формальні, але менше з тим, безпечно поводження. Тобі дають довідку, що ти пройшов. Маєш здати медичну довідку 127О. Можливо, до тебе дільничий прийде додому, подивиться, є в тебе сейф чи немає. В тебе має бути страхування цивільної відповідальності перед третіми особами. І от коли ти це все зібрав, ти приходиш з цим всім мотлохом в дозвіл. Систему. Ну, зараз я просто ще не користувався цим блюзнирським єдиним реєстром зброї електронним, який вони створили. Я тебе розповідаю, як остання процедура проходила в мене. І ти з'являєшся туди, і вони кажуть, все добре, от тепер тебе є зелений папірець на придбання зброї. Ти з цим зеленим папірцем, зеленка, ми його так називаємо, йдеш в зброярський магазин, який перевіряє, що так, є. Зараз же вони по базі перевіряють, що є і в електронному вигляді. Вони кажуть, окей, ти маєш право придбати от такий карабін. Половинку залишають у себе, половинку віддають тобі, ти знову повертаєшся в дозвільну систему. Ну, зараз я просто кажу, що я поки ігнорую цей незаконний ЄРЗ, який вони зробили, тому, можливо, будуть якісь помилки, але принцип залишається цим. І потім тобі раніше виписували паперовий або пластиковий дозвіл, те, що ти можеш її зберігати і переносити, або використовувати в призначених для цього місцях. Зараз вони від цього відмовилися і фіксуються в жалкому подобі додатку «Дія». Розумієте, да? Тобто вони там фіксуються в себе. Ось, ну процедура доволі зарегульована. Так не перестрибнеш, що просто з вулиці, дайте мені карабін, я тут в магазин зайду, дайте мені ще відро гранат насипіть. Ні, такого не буває. Ну, в принципі, це нормальна процедура. Я правильно розумію, якщо ви її оцінювали чи ні? Мені важко просто зрозуміти. От так, як ви пояснили. Ні, ненормально для мене. Чому? Тому що я як людина, яка витратила, я не знаю, скільки набоїв і скільки тисяч годин на поводження зі зброєю,
мовою, я просто розумію, що треба додати трошки більше практичних навичок. Тобто треба, щоб люди більш якісно володіли зброєю, знали правила безпечного поводження насамперед для себе, для своїх оточуючих зброї. Вони мають знати, яке покарання згідно кримінального кодексу вони матимуть за те, що порушить ту чи іншу норму. Вони мають надавати першу медичну допомогу постраждалому, який, навіть якщо це злочинець, у цивільного в боротьбі з вулицем злочинцем немає завдання його вбити. Є завдання зупинити злочин, відповідно, знешкодити. Для цього достатньо іноді пострілу в якісь нежиттєво важливі органи. Далі він зобов'язаний надати йому першу медичну допомогу, щоб той не стік крові, поки швидка не приїде, викликати швидку. От всі ці алгоритми треба людям робити. І головне, заліки вони мають здавати під відеофіксацію. Зараз нема нічого такого. Розумієте, що під відеофіксацію офіційно збирається комісія, виходить там Учайкін і кажуть, от Учайкін пістолет, ось нормативи, от ви здаєте таке, Учайкін зробив, або не зробив, йому кажуть, провалив на перездачу. Або все. І всі можуть сказати чітко, що було таке, і ось є відеозапис, він не купив за сало, розумієте, да? Тобто так має бути. Це дуже просто. Елементарно. От ми хочемо робити акцент на підготовці майбутнього власника зброї. Не на самій процедурі, як там оформити. Ні, нам треба підготувати якісну людину. І, в принципі, скажу вам так, навіть з такою системою, явно недосконалою, українці демонструють, напевно, найкращий приклад поводження зі зброєю в Європі так-то точно. У нас використання зареєстрованої зброї от в якихось злочинах виміряється 0,0062%. Культура поводження зі зброєю в Україні на дуже високому рівні. Це наші споконвічні традиції, ми завжди ж були зі зброєю, так якщо подивитися. Я там першу самопальну зброю робив у віці 12 років з друзями. Да ладно. Серйозно. Та ці хлопчики, це було там багато років тому, всі хлопчики мріяли про таке. Всі мріяли про зброю, ми робили самопали, ми розбирали зброю наших дідів, яка була там у них мисливська. Це все було абсолютно нормально. Це культура. Ми завжди були з нею. Завжди ми були з цією зброєю. Це просто потім тоталітарні відтінки нашого сьогодення почали вичавлювати з нас оці традиції. Це неправильно. А от, до речі, вибачте, от коли почалося це велике вторгнення, от чи відомо вам, скільки людей використало ту зброю, яка була, ну, в них на руках, які з вами тренувалися, які з вами входять в ваше об'єднання? Як це виглядало? Цікаво, до речі. Ви знаєте, ми не можемо провести статистику. Чому? Поясню, тому що... Ну, я і не говорю про там... Так, я розумію. Приблизно. Я, знаєте, я дізнаюсь про те, що... Ну, так, хто з наших от членів асоціації бере участь у військових діях, то воює тільки в тому випадку, коли людина гине. Бо так люди не афішують, ну пішов, просто воюють, це просто робота людини. От якщо загинула, то ми одразу якось це передається нам, ми дізнаємося про це, для нас кожного разу трагедія. Ось, в той момент всі власники зброї взяли її до рук. Тобто власник зброї, він з самого початку, от з моменту першого вторгнення, він вже звалив на себе відповідальність. Я знаю, це було по всій країні, абсолютно по всій країні, бо всі власники зброї, вже починаючи десь з 21-го року, десь з весни 21-го року, вже ментально були готові до того, що це відбудеться. У нас навіть в нашу територіальну оборону, яка була, ну, просто похабно зліплена взагалі, і людей тренували з фанерними макетами автоматів Калашникова, це взагалі, мене аж тіпає, розумієте, да? Туди люди йшли вже за декілька місяців до повномасштабки. А ми там усилено тренувалися, і, ну, це було. І от щойно почалося, ні в кого не було жодних питань. Ні в кого. Хто мав свою зброю одразу її на плече, одразу, де можна було, ми занурювалися. Хто не мав, ставав в чергу військкомати, або все. Не було. Власники зброї були найвідповідальнішими в цей момент. Це найкращі сини і доньки нашої країни.
І коли я чую, що якась законодавча ініціатива Міністерства внутрішніх справ і в пояснювальній записці кажуть, що законопроект не потребує громадського обговорення, тому воно проводитись не буде. Я питаю, ви що, серйозно? Тобто з мільйонами громадян, які звалили на себе відповідальність за долю країни і нації, ви не збираєтесь це обговорювати? Нічого там рибної юшки не об'їлися? Ну, це просто нахабство. Це просто нахабство. Що, давайте ще раз повернемося до цього законопроекту. Я так розумію, що ну, він, його буде проголосовано колись, да, напевно. І в цьому сенсі, що би вам хотілося прибрати звідтіля об'єктивно, що б вам хотілося додати туди, і якщо можна, тоді з вашими такими аргументами. Дивіться, це третя ітерація правильного законопроекту, який ми подали в 2019 році. Значить, ситуація виглядає приблизно так. Колись був такий відомий вислів, як можна перетворити рибну юшку на акваріум. От ситуація приблизно така. Це, до речі, конструктивна річ. Дивіться, рибну юшку на акваріум. Тобто, з'являється якась чиста водичка в ній там. Ну, можливо, так. Да. Треба... Це класна історія, до речі. Да, ну, тобто, якщо акваріум закип'ятили, то важко щось потім повітря. Проблем там дуже багато, дуже багато. Але треба виправляти ключові. Значить, головне, що є процедура, і яка передбачена Верховною Радою, яку ти не перестрибнеш. Тобто, або вони цей закон провалять, і доведеться подавати новий законопроект. Ну, знову ж таки, невідомо, в якій каденції Верховної Ради. Ну, можливо, будуть якісь виключення, бо дійсно закон на часі. Або вони спробують ухвалити в такому вигляді, як вони його пропонують, але це навіть не буде не негатив, це буде вибух обурення всіх зброярських спільнот, включно з нашими хлопцями з фронту. Плюс його ніхто не буде виконувати. Зрозумійте, мільйони людей чекають адекватного закону, щоб не йти на чорний ринок. Якщо вони зараз побачать, що немає зустрічного руху, вони просто скажуть, ідіть ви лісом і підуть на чорний ринок. Ви просто зрозумієте. Вони це теж розуміють. Ну і ще є один варіант відправити його на повторне друге читання. Ну, можливий варіант, але в такому випадку треба, щоб були залучені фахівці галузі, а не, вибачте, будь ласка, все на відкуп Міністерства внутрішніх справ і афілійованих з ним депутатами. Тоді в такому випадку можна оперативно внести ті ключові зміни, які виправлять ситуацію. Ще раз кажу, у нас має бути фундамент для створення територіальної оборони. У нас має бути фундамент для початку становлення, підняття з колін, з підлоги стрілецької галузі. Нам потрібно якимось чином створити умови для того, щоб сюди були інвестовані гроші виробництва зброї і набоїв. А, до речі, у нас бізнесмени українські заводи патронів відкривають за кордоном. Тут не відкривають, не можуть. Не можуть здавати цю систему. Ну, це окрема розмова. І нам треба вирішити питання з самозахистом громадян. Тобто питань дуже багато. От якщо піти на це, то тоді нам треба зробити наступне. Нам треба надати право всім громадянам, які досягнули 21 року, дискусійно. Ну, мене, можливо, навіть будуть сильно критикувати, можливо, 25 років, право на володіння зброєю самозахисту. Тобто володіння і носіння з метою самозахисту. 18 років гладкі тобто ходити по вулиці зі зброєю. Ще раз, короткоствольна зброя і тільки з прихованим носінням, поясню чому. Були часи, коли ми ходили з автоматами, з карабінами, навіть з гранатометами. Тобто, ну, тут таке. Зараз мова йде про те, що цивільна людина повинна мати з собою пістолет. Цей пістолет має бути прихованим, бо злочинець не повинен знати, в кого є зброя. От він не знає, в кого є зброя, у мене чи у вас. Але він знає, що існує закон. І ви, і я можемо офіційно пройти всю процедуру, здати заліки і мати приховано цей пістолет при собі. Він може перевірити один раз, другий, третій. На п'ятий раз вони зрозуміють, що українці просто не дадуть себе більше гвалтувати, умовно кажучи. Просто будуть давати відсіч. І протягом півріччя ситуація зміниться, покращиться відсотків на 50 мінімально з вуличною злочинністю. Там це ми врятуємо тисячі життів протягом року. Це от такі кроки. Перше. Друге. Нам треба максимально
надати можливість розвитку галузі. Треба прибрати оці регуляторні норми, де все йде на відкуп Міністерству внутрішніх справ. В них вся філософія їх відомства, вона неприйнятна для України. От я, це окрема розмова, вона неприйнятна. Вони так і не стали, вони так і не розуміють, що присягу вони дають на вірність громадянам України, а не керівництву України. Вони цього так і не зрозуміли, тому з ними взагалі має бути окрема розмова, там точна ілюстрація потрібна всіх. Я просто до чого кажу. І от треба дати більше повноважень бізнесу, регулюючи це законом про ліцензіонування господарських видів діяльності. Тобто, якщо ти хочеш відкрити завод з виробництва набоїв, то ось тобі умови прописані в ліцензії. Виконав – вперед. Не виконав – не вперед. Хочеш відкрити стрілецький комплекс – ось тобі умови, прописані в ліцензії. Не в цих внутрішньовідомчих нормативних актах Міністерства внутрішніх справ, що вони кошмарять цей бізнес і стрілецькі комплекси, а в ліцензії. Зробив – іди, навчай людей, бо ти інвестуєш гроші. Якщо ти десь помилишся, ти втратиш ліцензію і всю свою інвестицію. Це працює тільки так. І ми отримаємо можливість дійсно розбудувати бюджетоформуючу галузь. Ніхто просто не розуміє, яка кількість патронів потрібна хоча б Збройним силам України. Ніхто не може навіть уявити, я вам зараз скажу цифри, в які важко було навіть мені повірити. Значить, під час Другої світової війни для знищення одного ворога витрачалося в середньому 20 тисяч набоїв стрілецької зброї. Ми не кажемо про гранати, артилерію, про авіацію. Ми кажемо от саме про стрілецьку зброю. Тобто для знищення одного ворога потрібно 20 тисяч набоїв. Хвилиночку. Під час війни у В'єтнамі американці витрачали від 200 до 250 тисяч. Цифра, яку назвали мені зараз, 250-300 тисяч патронів на одного ворога. Тому що стрілецькі бої, вони часто ведуться, знаєте, з окопу витягнув і туди, в тому напрямку. Прицільні стрільби дуже мало, ну, тому що щільний вогонь, і ну, це очевидно. Навіть якщо в цій цифрі помилка на один порядок. На один порядок. Навіть якщо на два. Тобто, і тут ми одразу починаємо ув'язувати потреби Збройних сил України, держзамовлення, нерозвинуте виробництво, бажання людей інвестувати в бізнес, який миттєво окуповується, іноземні інвестиції. Виробництво, ну ви розумієте, про що ми кажемо? Це для країни, як ковток повітря, і по податках, і про працевлаштування тих же самих хлопців, які будуть повертатися з фронту. І їх же ж теж треба адаптувати якось. І на це все заплющують очі, тому що набагато цікавіше за 10 тисяч доларів когось включити в нагородний список того чи іншого відомства і потім продати йому втридорога дорожче ще й пістолет. Розумієте? От що стоїть на заваді. Маленькі комерційні інтереси, групки, кубки осіб, вони стали на заваді безпеки громадян, розвитку галузі, безпеки країни. Ось що стоїть. Ну і плюс ментально, ви зрозумієте. Ну як це так? Суддя має право на пістолет. І депутат оформить собі нагородний. Йому так подарують. І не мер найменшого містечка. І от, ще раз кажу, нема в місті Києві, наприклад, начальника відділу районної поліції, який не має нагородного пістолету. Чекайте, я не зрозуміла. Лише мені зараз чітко пояснили, що будь-яка людина теж може купити собі зброю, пройшовши от такі от дозволи. Пістолет не можемо. Не можемо. Тільки довгоствольну зброю. Автомати, карабіни і гладкоствольні рушниці, з якими ми не можемо виходити на вулицю. Вони закрили ринок короткоствольної зброї. Ви не можете придбати пістолет. Я просто не знала про це. Просто ви не можете придбати. Я не можу придбати. Ніхто не може придбати. Пістолети тільки як нагородна зброя. А чому проблема? Чому не можна придбати? Вибачте, ну може вам це питання здається дуже простим, але я відверто кажу, не знаю.
Тому що існуюча система дозволяє їм тільки нагороджувати. В країні армія нагороджених короткоствольною зброєю, а нам з вами це заборонено. Нам з вами, вони сказали, з 30 років, після 5 років попереднього стажу, і через 5 років після закінчення воєнного стану, і тільки вдома. Розумієте, дикунство – це 21-е століття, це найнебезпечніше місце в світі Україна зараз, і нам це розповідають. Так вибачте, будь ласка, я зі своїм карабіном, навіть з відкритим прицілом, можу працювати на 200 метрів. Ну так вже, сліпават, підстаркуват, але можу спробувати. І ніхто мене не боїться. З моїм карабіном. От якщо я з маленьким пістолетом буду, який ефективний на відстані 25 метрів, от тут мене бояться. Ні, це корупція. Це корупція, хабарницькі схеми. І всі про це знають, всі абсолютно його запевнюють. І СБУ, і МВС, і в Офісі Президента, і всі депутати Верховної Ради, всі про це знають. Я не відкриваю нічого. Я готовий в суді довести це, що це видається за хабарі. От і все. І хабарі від 10 тисяч доларів. І за нашими підрахунками мінімально 75 тисяч стволів в такий спосіб видано. Та видають справжнім героям. Я знаю таких, у мене члени асоціації отримують такі на фронті. Я знаю хлопців, які на фронті за героїчні вчинки отримали. А за що отримують судді і депутати? А за що отримують бізнесмени? А за що отримують охорона великого бізнесу нагородну зброю? Поясніть мені, за що? Що вони зробили? Нічого, просто занесли котлету туди, куди треба. От і вся правда. І це все гальмує, бо все, розумієте, ми все поставимо. Стрілецька галузі нема, нічого страшного, ми пістолетики продаємося. Вони за травматичні пістолети протягом багатьох років 300-500 доларів брали хабар, щоб мене перетворити на журналіста. Я ніколи не мав травматичний пістолет. Щоб я став журналістом, це дуже просто. 300-500 доларів фейкові редакційні колегії, створення, ну, зрозуміло, ким. І все. І потім раз на 3 роки занеси ще їм котлету 250-300 доларів, і все, і будеш ходити з травматичним пістолетом, який не потрібен. Це не потрібно. Но це все бізнес. Повірте мені, що в тих структурах сидять бізнесмени, яких ще світ не бачив. Там Ілон Маск відпочиває, розумієте? Білл Гейтс нервово курить в сторонці, так як вони можуть з нуля робити бабло. От я чесно кажу. І це хтось має зупинити. Я бачу, не здатен це зупинити жоден президент. Що Порошенко отримав петицію від нас, що Зеленський отримав петицію від нас. Підписані петиції, реакції нуль. Значить, система сильніша. Пане Георгію, дуже дякую. Дякую, що ви були сьогодні з нами. Дякую, що розповіли нам. Я взагалі дуже далека від цієї теми. Мені було цікаво, направду кажучи. Сподіваюсь, що наступного разу ми поговоримо не через 10 років, коли буде наступний законопроект. Я сподіваюся, це буде набагато швидше. Я дійсно дякую вам за розмову. Чому? Тому що ви одна з тих небагатьох фахівців, які вміють вивести мене на емоційну складову. Зазвичай не дозволяю собі таких емоцій, але хай так буде. Час дозволяє такі емоції. Я щиро дякую вам за запрошення і щиро бажаю вам успіху вашому каналу. Сподіваюся, що він досягне неймовірних висот. Дякую дуже. Дякую. Георгій Учайкін був сьогодні нашим гостем, за що ми щиро вдячні. Звичайно, ми вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon. Залишайтесь з нами. Це був Укрлайф з Малою Немирією.